Гаряча лінія змінює формат. Віднині це не просто розмова, це дискусія. В студії зійдуться представники різних таборів, кожен з яких буде доводити власну точку зору. Політики та політологи, чиновники та громадські діячі, влада та пересічні громадяни. 7 листопада поговоримо про те, чому насправді відсторонили миколаївського міського голову Олександра Сінкевича і що далі буде з владою міста. Думками з цього приводу поділяться відомі та харизматичні гості. Обратите внимание, что за 2 года мэрства Сенкевича у нас ни один объект коммунальной собственности не был приватизирован. Александр, Саша, остановись, закончится импичментом. 2,5 года весь город, половина, говорила про то, что закончится импичментом. Ми не стверджуємо, хто правий, хто винуватий. Ми просто даємо можливість висловитися всім сторонам.